перепрошую тих, хто прийшов в гості, представників команд, тренерів, спортсменів. У нас в залі не їдять, тобто їжу приймають за межами спортивного майданчика, в коридорі чи фойє. Будь ласка, тут не дозволяйте собі послати. Перший раунд. Бусінова, Миколаївська область, червоний кут. Гірюта, Харківська область, синій кут. Перший раунд. Давай, давай, давай. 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 Давай, дав
Вперед